28 червня Слов'янськ урочисто відзначив 20-ту річницю Дня Конституції України. На центральній площі мешканців та гостей міста колоритним концертом потішили творчі колективи Слов'янська. Після чого в рамках акції «Вільна сцена» свої привітання озвучили громадські організації міста. До урочистостей приєднався народний депутат України Олег Недава та громадська спілка «Донбас». Я поздравляю всіх з праздником. И хочу сказать, что нужно менять отношение, наше отношение к государству. Нужно менять наше отношение к Конституции. Нужно менять наше отношение к гимну страны. Нужно наше отношение менять к гербу страны. Потому что это все атрибуты нашей України. Це атрибути наші, це атрибути нашого, нас, українців. Основний закон нашої держави, можливо, і потребує певних реформ, вважає народний депутат. Однак найголовніше, що необхідно сьогодні, неухильно дотримуватись його статей. Як тільки приходить нова влада, намагаються внести змінення в Конституцію, намагаються підстроїти Конституцію під себе. Да, безусловно, це все требує, життя змінюється, тече, змінюються обстоятельства, навіть оточення змінюється. Но таким образом менять Конституцию каждый день, как, извините меня, нижнее белье, мы не имеем этого права. Да, нужно доработать, да, нужно отнестись к этому очень серьезно, но это должно быть фундаментальное изменение и ни в коем случае не под себя. Изменения должны быть исключительно под Украину, под каждого гражданина Украины, потому что задача государства – беспокоиться об украинцах. В рамках святкових урочистостей слов'янці приєдналися до патріотичної акції під назвою «Вільна Україна». Артисти, громадські діячі та пересічні слов'янці хором виконали гімн держави. Эта акция проходит по всем городам Украины. Сегодня мы будем с вами все вместе петь гимн Украины. Эту акцию нам по эстафете передал Славянский район. Розинком святкового вечора став перший тур шоу-проекту «Донбаська фабрика зірок», яка проходить під патронатом народного депутата України Олега Недави. В рамках фестивалю 10 талановитих вокалістів зі Слов'янщини, Миколаївки та Краматорську змагалися за право представити свої багатогранні творчі таланти у фіналі «Фабрика зірок». Самые лучшие инвестиции – это инвестиции в детей и больше ни у кого. Потому что дети еще не испачканы, дети честны, дети откровенные, открыты и думают, и смотрят на мир с раскрытыми глазами. Поэтому наша задача – дать им все возможности. Что они возьмут, чем они будут пользоваться, ну, это их, так сказать, выбор. Но мы должны дать возможности нашим детям. Поэтому все, что я делаю, и все, что делает громадская спилка «Донбас» и все вокруг нас, это мы даем возможность детям развиваться всесторонне. Это и футбол, это и мини-мисс «Красота», и это «Донбасская фабрика звезд». Мира, любви и здоровья. Это вот самое основное, что можно пожелать, и самое главное, что можно пожелать славянцам. Численні глядачі, що насолоджувались феєричними виступами конкурсантів, віддавали голоси за своїх фаворитів. Настрій у слов'янців та гостей міста був піднесений. Дуже хороший, весело. Понравилося реально, много позитива, емоцій, просто невыносимо круто. Не дивлячись на те, що за умовами конкурсу двоє фабрикантів мали залишити проект, представники громадської спілки «Донбас» та організатори конкурсу вирішили дати шанс усім юним талантам позмагатися за перемогу у півфіналі «Донбаської фабрики зірок» 24 серпня.